Позиція почати, поки інші підтягнуться. Хто каву пішов пити, хто ще кудись пішов, хто зайнятий. Значить, у нас сьогодні слухається друга справа. Пропонується захист дисертації Кочедикової Альони Євгенівни. Дисертація на тему «Спеціалізований інструментарій інноваційного розвитку будівельного підприємства», яка представлена на здобуття наукового ступеня кандидата економічних наук за спеціальністю 08-2004 «Економіка та управління підприємством» за видами економічної діяльності. Робота виконана на кафедрі менеджменту будівництва КНУБА. Науковий керівник, доктор економічних наук, професор Бондар Олена Анатоліївна, присутня. Офіційні опоненти, доктор економічних наук, доцент Лазарєва Марина Геннадівна, бачу. Національний університет Києво-Могилянської академії МОН України, професор кафедри менеджменту організації міста Київ. І кандидат економічних наук, доцент Орловська Олександра Володимирівна, вже познайомилась. Львівська філія Дніпровського національного університету залізничного транспорту імені академіка Лазаряна, МОН України, доцент кафедри гуманітарної та соціально-економічної підготовки міста Львів. Для оголошення об'єктивних даних слово надається тимчасово виконуючому обов'язки вченого секретаря. Прошу, будь ласка. Шановні ради, шановні присутні, шановні опоненти, до вашої уваги об'єктивні дані щодо Кочедикової Альони Євгенівни. Альона Євгенівна народилася 28 травня 1987 року у місті Яготин Київської області. Освіта повна вища. У 2007 році закінчила Державний університет економіки і технологій та транспорту за спеціальністю економіка підприємства. Отримала кваліфікацію економіст. Трудова діяльність здобувача. З 2006 по 2008 рік бухгалтер вагонна дільниця станції Київ-Пасажирський. З 2008-03 місяця по 2015-03 місяць заступник головного бухгалтера управління промислових підприємств ПАТ «Укрзалізниця». З 01.11.2015 по 15.12.2018 аспірант кафедри менеджменту у будівництві для здобуття наукового ступеня кандидата економічних наук за вказаною спеціальністю. З 2019 року, березня місяця, по теперішній час старший викладач кафедри менеджменту Бориспільського інституту муніципального менеджменту. Здобувач склала кандидатські іспити в Київському національному університеті будівництва архітектури, а саме філософія, відмінно іноземна мова, відмінно кандидатський іспит за спеціальністю 08-2004, відмінно. Основні результати – практичні передумови, дослідження, висновки опубліковані в 22 наукових працях. Шановні колеги, перед вами є автореферат дисертаційної роботи. Відкрийте, будь ласка, останні сторінки і ознайомтеся з тим, що є одна колективна монографія, 10 публікацій у переліку друкованих видань, що виходять у міжнародних науково-метричних базах, Польща, Сполучені Штати, Німеччина і таке інше. Одна стаття в Скопус, 3 наукових праці, що входять до переліку фахових видань, затверджених ДАК МОН України. З вище названих 3 статті закордонні, висновки... Давайте, я згодна. Висновки здобувача опубліковані в співавторстві, всі розписані з дольовою участю здобувачки. І так, шановні колеги, оголошення в «Освіті України» вийшло в журналі номер 4 квітня 2019 року, де був даний і документи, матеріали попередньої експертизи відповідають порядку присудження наукових ступенів. Дякую за увагу. Дякую. Є запитання до вчинного секретаря? Запитань немає. Тоді слово надається Альоні Євгенівні, будь ласка, для доповіді за результатами наукових досліджень. Доброго дня, шановний голово, шановні члени спеціалізованої ради, присутні. До вашої уваги пропонується доповідь за результатами дисертаційного дослідження на тему «Спеціалізований інструментарій інноваційного розвитку будівельного підприємства».
виконано на здобуття наукового ступеню кандидата економічних наук за спеціальністю 08-2004 «Економіка та управління підприємствами за видами економічної діяльності». Мій науковий шлях до визначення тематики дослідження продиктований практичним спрямуванням моєї діяльності. Актуальність обраної теми дослідження полягає в тому, що в сучасній глобальній економіці щільне місце посідають підприємства будівельної галузі, які не тільки створюють велику кількість продукції зі значною часткою доданої вартості, а й відіграють важливу роль у позиціонуванні на міжнародних ринках, впливають на її конкурентну спроможність і ініціативність. Будівельна спеціалізація господарської діяльності підприємства являє собою мультикомпонентну системність розвитку економічних процесів. Саме тому все більш нагальним питання постає визначення пріоритетних напрямків діяльності підприємства. В умовах глобальних змін та інтеграції економіки до європейського виміру. Забезпечення мультикомпонентності розвитку функціонування, доцільність розробки прикладного базується на доцільності прикладного інструментарію на базі формулювання теоретико-концептуальних засад стратегічного інноваційного розвитку будівельного підприємства та запровадження у практику організаційно-економічного механізму стратегічного розвитку останніх задля обезпечення цілеорієнтованого інноваційного розвитку будівельних підприємств. Таким чином, актуальність даної роботи зумовлена недостатнім ступенем розробки теоретико-методичних положень системного управління процесом інноваційного розвитку будівельного підприємства з одного боку та важливістю результатів за наслідками реалізації авторських розробок для забезпечення сталого розвитку підприємства з іншого. Саме цим зумовлено обрання теми дисертаційної роботи і саме це підтверджує її актуальність. Відповідно до практичних вимог обраної тематики, нами було досліджено мету роботи, мета, об'єкт, предмет та основні завдання дослідження. Мета дисертаційного дослідження полягає в розробці, обґрунтуванні методологічних основ і практичних рекомендацій щодо формування спеціалізованого інструментарію організаційно-економічного розвитку будівельного підприємства в Україні. Об'єктом дослідження є процеси інноваційного розвитку будівельного підприємства. Предметом дослідження є теоретичні, методологічні та методичні основи формування оригінального спеціалізованого інструментарію інноваційного розвитку будівельного підприємства. Задля забезпечення теоретичної сутності дослідження та виокремлення інноваційності дослідження нами було визначено методологію дослідження, яка ґрунтується на тезі, що структурно-динамічні зрушення в умовах перманентних зрушення будівельних підприємств, перехід на якісно новий рівень стає можливим лише в умовах перманентних загроз і ресурсних обмежень. Існують ймовірними лише в разі запровадження у практику оригінального організаційно-економічного інструментарію інноваційного розвитку будівельного підприємства. У відповідності до пріоритетних напрямків зусиль процесів оновлення та модернізації з відповідною методологією виміру. Наукова новизна одержаних результатів полягає в розробці обґрунтування методичних засад та організаційних принципів, практичних рекомендацій щодо нового вирішення науково-практичної проблеми, формування спеціалізованого інструментарію організаційно-економічного типу. Задля забезпечення управлінського процесу інноваційним розвитком будівельного підприємства, щодо забезпечення високого рівня результативності функціонування будівельного підприємства в умовах нестабільного ринкового середовища. Вперше розроблено спеціалізований інструментарій організаційно-економічного типу задля забезпечення управлінського процесу інноваційним розвитком будівельних підприємств, щодо забезпечення високого рівня результативності функціонування будівельних підприємств в умовах нестабільного ринкового середовища, що спрямований на забезпечення конкурентоспроможності будівельного підприємства. Для досягнення мети та завдань дослідження нами було систематизовано економічні категорії розвиток та інновація, що дозволило сформулювати для даного дослідження дефініції. Розвиток – це процес закономірної зміни, кількісно-якісних змін,
що виявляється у кількісних змінах нових якостей розвитку. Та інновація – це нововведення результатів досягнення науково-технічного прогресу, сукупності технічних, виробничих і комерційних заходів, які зумовлюють появу на ринку якісно нових і покращених технологій процесів суспільно-економічного розвитку та результатів інтелектуальної діяльності. Враховуючи результати аналізу та відповідно до завдань досліджень, нами було проаналізовано обсяг виконаних будівельних робіт за січень-вересень 2015-2018 років та аналіз рівня заробітної плати штатних працівників у будівництві. Враховуючи результати аналізу та відповідно до завдань дослідження, нами було визначено класифікаційні ознаки інноваційного розвитку підприємства, що наведено на слайді 11, на основі чого було побудовано алгоритм формування та реалізації інноваційного розвитку будівельних підприємств, що розкриває сутність та етапність управлінських процесів інноваційним розвитком будівельного підприємства. Відповідно до мети дослідження та враховуючи специфіку будівельного підприємства, нами було розроблено алгоритм інноваційного розвитку будівельного підприємства, який включає в себе 4 стадії та методичні принципи прийняття управлінських рішень. Відповідно до розробленого алгоритму та враховуючи мультикомпонентність розвитку будівельних підприємств, нами було розроблено алгоритм цілеорієнтованого інноваційного розвитку будівельних підприємств в Україні, що зображено на слайді 14, який деталізує та уточнює змістовну сутність управлінських процесів інноваційного розвитку підприємства з урахуванням специфічної направленості інновацій організаційно-економічного типу. Задля забезпечення результативності інноваційних процесів нами було розроблено управлінський алгоритм прийняття рішень інноваційного розвитку будівельних підприємств, що зображено на слайді 15. Задля забезпечення результативності отриманих результатів нами було розроблено математичний опис формалізації модельного ряду організаційно-економічних рішень з обґрунтуванням витрат на інноваційний розвиток будівельних підприємств, що дозволяє забезпечити мінімізацію ризиків при управлінні інноваційним розвитком підприємства організаційно-економічного типу в рамках розробленого спеціалізованого інструментарію, що включає концепцію, методику, модельний ряд та спеціалізовану систему прийняття управлінських рішень. Розроблено методичні принципи спеціалізованого інструментарію інноваційного розвитку будівельного підприємства, зображено на слайді 17, що передбачає взаємозв'язок виокремленої методологічної платформи та розробленого методичного інструментарію, що розкриває сутність запропонованих розробок. Слайд 18 демонструє авторську розробку концепції інноваційного розвитку будівельного підприємства. Для забезпечення прогностичної функції управлінських процесів нами було розроблено стратегічну концепцію інноваційного розвитку будівельного підприємства для забезпечення його конкурентоспроможності, зображений на слайді 19. Також нами на слайді 20 було розроблено процес моделювання стратегії інноваційного розвитку будівельного підприємства. Для забезпечення збалансованості між існуючим станом інноваційним розвитком та прогностичним нами була розроблена організаційна модель інноваційного розвитку будівельних підприємств, який включає нормативну базу, теоретичну та організаційні основи та фінансові можливості. Доповідь закінчена. Дякую за увагу. Дякую. Які запитання будуть до здобувача? Будь ласка. Стеценко Сергій Павлович. Більш докладно неофологію визнає вашого. Наукова гіпотеза мого дослідження ґрунтується на тезі, що структурно-динамічні зрушення і перехід підприємства на якісно новий інноваційний рівень. Можливе економічне зростання в умовах перманентних загроз і ресурсних обмежень стають ймовірними лише у разі запровадження у практику організаційно-економічного інструментарію інноваційного розвитку будівельного підприємства у відповідності до пріоритетів дослідження, оновлення, модернізації та за визначеними об'єктами локалізації зусиль. Дякую. Ще, будь ласка,
Алла Георгиевна. Шановна, я продовження попереднього питання хочу запитати. Сформулюйте ще раз наукову новизну отриманих вами результатів. В чому саме вона полягає? Наукова новизна, наукова новизна полягає у розробці обґрунтуванні методичних засад і організаційних принципів. Вперше було розроблено спеціалізований інструментарій організаційно-економічного типу для забезпечення управлінського процесу інноваційним розвитком будівельних підприємств. Професор Лич, Ватимуна Олена Євгенівна. Слайд номер 19. Там вами розроблена цікава стратегічна концепція інноваційного розвитку будівельного підприємства для забезпечення його конкурентоспроможності. А скажіть, будь ласка, дана концепція, вона може бути використана тільки для будівельних підприємств чи для, і ще для якихось особливих специфічних підприємств? Нами розроблена стратегія, стратегічна концепція інноваційного розвитку будівельного підприємства для всіх типів підприємств. Єдина різниця між, вона включає для всіх типів підприємств, єдина різниця – це в кількісних та якісних методичних підходах. Вони йдуть виключно для окремого вибраного нами підприємства, на основі чого ми створили створена організаційна модель інноваційного розвитку будівельного підприємства, яка включає нормативну базу, теоретичні основи, організаційні та фінансові можливості. Олена Євгеніївна, а там от на 19-му є стрілки тільки вниз, а є стрілки вверх і вниз. А можете пояснити, от, що означає тільки вниз, а що таке вверх і вниз? Я от дивлюсь. Це якась думка, що закладена ідея якась? Взаємозв'язок. Наш спеціалізований інструментарій складається з аналітичної та адаптивної частини. Тобто ми можемо казати, що формування показників та розроблених методів до вибору найвагоміших факторів впливу – це йде у нас наша адаптивна частина. А вверх-вниз то що? Це є нашою адаптивною частиною. А тільки вниз – це йде аналітична частина, да, це є наша методика дослідження. Ага. Зрозуміло, дякую. Ще питання. Професор Тугай, Олексій Анатолійович. Там на одному слайді у вас є певні інновації. На 11-му. В чому вони полягають, ці інновації, і результативність їх? Відповідно до розробленого нами спеціалізованого інструментарію розвитку будівельних підприємств, ми класифікували інноваційний розвиток за 10 ознаками. Це за джерелами та передумовами, за основними характеристиками по відношенню до фактору часу, за способами проведення стосовно стійкості, стабільності, за цілями діяльності, за ступенем активності, за стабільністю, що дало можливість чітко визначити нам готовність та можливість чи неможливість будівельного підприємства до інноваційних змін. Дякую. Немає більше запитань. Тоді сідайте, будь ласка. Слово на... А де наше це? Секретарь. Да. Ви зачитаєте, так? Я знала новому керівнику. А, вибачаюсь, я вже перелякався, думаю. Ну що зараз? Це в одній особі керівник і секретар. Тоді слово надається науковому керівнику, будь ласка, професору Бондарю Олені Анатолійовичу. Дякую. Ну, оскільки я маю офіційно маю право характеризувати виключно здобувача, не торкаючись тематики обраного нашого дослідження, то можу сказати, що, як ви вже слухали за рівнем її трудової діяльності, в аспірантуру вона пройшла доволі практично підготовленим фаховим спеціалістом, який займався економічними питаннями в різних галузях народного господарства. Вона пройшла школу від простого бухгалтера, економіста і закінчила її заступником головного бухгалтера і головним бухгалтером.
підприємств, які мають широке розповсюдження, широку функціональність в галузях народного господарства. Коли ми сформовану тематику дослідження з Альоною Євгенівною, як ви бачите, що термін користування з 15 по 19 рік, ми доволі довго її писали, да? Тому що ми апробували от питання щодо Олексія Анатолійовича, чи можна на різні підприємства перетинати, різних галузей. То ми починали і з харчуванням, і з сільським господарством. Да? Поки впевнено, науковий керівник не переконав аспіранта, що все-таки галузь будівництва. І одною з фундаментальною, яка має відношення до першого, до другого і до третього. Її можу характеризувати як старанною аспіранткою, яка може ставити самостійні задачі, яка вміє вдало їх виконувати, особливо того, що практичним, тому що неї немає того, що визначається якась обґрунтувальна частина, намалюю велику хмару, да, і скажу, що вона така є. Да. Коли немає конкретики, як звичайний бухгалтер, да, коли бухгалтер маніпулює, як правило, цифрами і фактажем, з яким вона працює, то вона то прискіпливо відноситься до того, поки не побачить реальний результат будь-якої моделі, не перепише її в конкретні цифри і не покаже, що воно має якась економічний сенс, вона на цьому не зупиниться. Вона старанна, вона дуже відповідальна. Як ви чули із доповіді, то навіть доповідь ми хвилюючись доповідали, тому що боялися когось підвести, неправильно сказати або неправильно щось визначити. Це її характеризує як людину, скоріше. Да? Як людину, яка не тільки робить результат, а ще й переживає за результати своєї діяльності, і не тільки за результати своєї діяльності, а й на те, як вони будуть сприйняті. А я вам хочу сказати, що із роботи вже я мала можливість працювати з різними здобувачами, з різними аспірантами. На сьогоднішній день це доволі виняткова характеристика людини, коли людина не тільки представляє, а вона ще переживає, яку вона, з якої вона зворотній зв'язок отримає. Тому, як науковий керівник, сьогодні в завершальному засіданні, я сьогодні останній вже раз в даній сесії представляю свого аспіранта, звертаюся до наукової, до спеціалізованої вченої ради з проханням підтримати наше прагнення до отримання наукового ступеня кандидата економічних наук. Дякую. Дякую. Нема питань до наукового керівника? Нема. Сідайте, будь ласка. Значить, оскільки затримується, у нас багато функцій виконують всі різні люди, які тут присутні. То хто проректор, хто ректор, хто завідувач кафедри, постійно туди-сюди бігають. То я хочу тоді надати слово офіційному опоненту, а потім послухаємо. Так, то, дякую. Маріна Геннадівна, будь ласка, ви у нас не перший раз, все знаєте. Добре. Читайте нам свій відповідь. Шановні головуючі, шановні члени вченої ради, дозвольте висловити свою повагу стосовно того, що ви мене занадано мені довіру щодо опанування цієї дисертаційної роботи Кочеткової Альони Євгенівни на тему спеціалізований інструментарій інноваційного розвитку будівельного підприємства. Ну, декілька слів стосовно актуальності теми дослідження роботи. У сучасних умовах розвитку економіки країни та інтеграції у святковий економічний простір все більш важливе значення набуває активізація інноваційної діяльності, адже без істотних змін і кардинальних прогресивних структурних зрушень з оновленням основних засобів і поліпшенням структури капіталу неможливе ефективне забезпечення соціально-економічного розвитку суб'єкту господарювання і держави у цілому. Це очевидно. Ключовим фактором забезпечення збалансованості функціонування національної економіки, виробнища економічних систем та підвищення рівня конкурентоспроможності будівельних підприємств різної форми власності є досягнення за результативності формування та запровадження на практичній діяльності дієвого організаційно-економічного інструментарію інноваційного розвитку будівельного підприємства. Стосовно ступеня обґрунтованості та достовірності результатів роботи. Ну, всі наукові положення є аналітично обґрунтованими та доведеними автором у дисертаційному дослідженні. Основними результатами науково-практичного дослідження можна, на думку дисертанта, виокремити наступні.
Видано авторське трактування дефініції інноваційний розвиток будівельного підприємства. Розроблена спеціалізована інструменталія аналітично-адаптивного та організаційно-економічного типу задля забезпечення якісного управлінського процесу інноваційним розвитком будівельного підприємства. Щодо забезпечення високого рівня результативності функціонування будівельного підприємства в умовах нестабільного ринкового середовища. Визначено та обґрунтовано спеціалізований методичний підхід, що базується на розширеній методологічній теорії інтерпретаційного схематизму управлінського типу щодо визначення структурно-динамічної раціональності розвитку будівельного підприємства. Основні результати та наукова новизна дисертаційних досліджень. Декілька слів також. Авторам запропоновано вперше спеціалізований інструментарій аналітично-адаптивного та організаційно-економічного типу задля забезпечення якісного управлінського процесу інноваційного розвитку будівельним підприємством, задля забезпечення високого рівня результативності і функціонування в умовах нестабільного ринкового середовища. Визначена та обґрунтована системну структуру розробленого інструментарію, що включає економічно-управлінський аналіз діяльності будівельного підприємства, процес визначення ключових векторів інноваційного розвитку та процес формування інноваційної стратегії на базі запропонованого модельного ряду та алгоритму прийняття якісних управлінських рішень. Розроблено якісний інноваційний модельний ряд. Розроблена модель інвестиційний процес інноваційний розвиток, модель інновація витрати прибуток, модель інновація стратегія розвиток. Такі інтересні моделі. Удосконалено методичні основи теорії інтерпретаційного схематизму параметричних домінант, аналітичного, прогностичного та адаптивного функціонування та утримання шляхом використання процесів економіко-математичного моделювання ресурсного потенціалу будівельного підприємства. Дістали підальшого розвитку категорійне поле теорії економіки та управління підприємствами інноваційного розвитку за рахунок авторського трактування декільких понять: інноваційний розвиток будівельного підприємства, економічний розвиток та інше. Практичне значення одержаних результатів. Результати дослідження реалізовувалися відповідно до змісту науково-дослідних і науково-прикладних тем, які були ініційовані та здійснювалися у КНУБА і АБУ. Результати дослідження системні модулі, структурно-логічні схеми і алгоритми у лапідарному вигляді використано в навчальному процесі КНУБА. Повнота викладу результатів роботи в опублікованих працях. Це вже оголошувалося, але я декілька слов, що зміст, етапи, результати та висновки дисертаційної роботи опубліковано у 22 наукових працях, зокрема, одної в колективній монографії, 10 із зазначеного переліку праці надруковано у виданні, що входять до міжнародних наукометричних баз. Що стосовно оцінки змісту роботи. У вступу розкрита зміст і стан наукової проблеми, подано загальну характеристику роботи, обґрунтована значущість та актуальність теми дослідження, сформульовано наукову новизну і практичне значення одержаних результатів роботи. У першому розділі аналітичний опис інноваційної діяльності на основі системного аналізу та використання його базових принципів здійснено обґрунтування теоретика методологічних основ дослідження. Автором констатовано, що тільки чітко визначена та науково обґрунтована класифікація дає можливість виокремити декілька загальних ознак і, об'єднавши їх в окремі групи, досягти єдиного підходу щодо принципів і методів функціонування, економічного стимулювання, планування, управління по створенню інноваційної стратегії розвитку підприємства. Другий розділ будівельний сектор як індикатор інноваційних процесів, присвячений детальному вивченню та систематизації обґрунтування методології дослідження та обґрунтуванню визначених об'єктів та предмету дослідження. Дисертатом проведено системне аналітичне дослідження щодо специфіки, особливості та економічної діяльності інноваційного розвитку будівельного підприємства. Третій розділ дисертаційної роботи – спеціалізований інструментарій забезпечення інноваційного розвитку будівельного підприємства розкриває зміст, структуру та особливості функціонування спеціалізованого інструментарію інноваційного розвитку підприємства будівельного сектору.
Розроблено декілька моделей. Моделі наційний комплекс процесів наційний розвиток, яка дозволяє визначати можливості інноваційних витрат підприємства. Модель інновації витрати прибуток, яка дозволяє спрогнозувати рівень прибутковості підприємства в часі, залежно від конкретного типу будівельних інновацій. Модель інновації стратегії розвиток, яка являє собою комбінований тип попередніх моделей та синтезує ресурси підприємства. Четвертий розділ дисертаційного дослідження – методологічні засади практичного використання спеціалізованого інструментарію інноваційного розвитку підприємства, присвячений адаптації розроблених інновацій під мінливе ринкове середовище. Дисертантам відповідно до визначених векторів розвитку інноваційних процесів на будівельних підприємствах було сформульовано організаційну аналітичну методику визначення рівня зрілості, готовності, доцільності та необхідності впровадження інноваційних змін, стратегічну концепцію інноваційного розвитку будівельних підприємств та інші. Рекомендації щодо використання у подальшому отриманих у роботі результати. Дисертаційна робота є самостійно виконаною працею, в якій викладено авторські підходи, трактування, результати та рекомендації щодо якісно нового вирішення науково-практичної проблеми, формування спеціалізованого інструментарію організаційно-економічного типу. Однак декілька уважень в мене є. А саме, перший розділ дисертації, на думку опонента, є досить перевантаженим аналізом, узагальненнями та трактуваннями економічних дефініцій, наукових тверджень та припущень. Так, наприклад, на сторінках 29-31 роботи наведені міркування і положення, які характеризуються виключно дискусійними науковими трактуваннями, що стосуються дефініції інновації. Другий розділ роботи є системний, зрозумілий та лаконічний, однак знову перевантажений аналітичними та статистичними даними, а для окреслення методологічних базисів дослідження автор витрачає лише 5 описових сторінок. Розроблений дисертантом інструментарій є системно повним і логічно побудованим, однак на незрозумілі методичні особливості використання модельного ряду. Наступне. Запропонований фрагмент визначення стратегії інноваційного розвитку реалізації реального підприємства, наведений автором, є логічним та послідовним, однак автором не наведено економічні оцінки запроваджених організаційно-економічних змін, які виникають у процесі побудови стратегії та на етапі її реалізації. Робота повинна насичена теоретичними узагальненнями та має повну якісність. Повну кількість, перепрошую, стилістичних та орфографічних вад. Однак ці зауваження не впливають на високий науковий рівень роботи. Дисертація становить завершене дослідження. Автор володіє економічним та математичним апаратом, опрацювання аналітичної інформації, системним аналізом та методами аналітичної логіки. Тому висновки про відповідність дисертації вимогам в порядку присудження науковим ступенем ДАК МОНУ України. Враховуючи викладене, вважаю, що дисертація спеціалізованого інструментарію інноваційного розвитку будівельного підприємства відповідає паспорту спеціальності 08004 «Економіка та управління підприємством за видами економічної діяльності вимогам ДАК і МОН України, а саме пунктам 9, 11, 13, 14, 15 постанови Кабінету міністра України «Порядок присудження наукових ступенів» містить практичні науково-прикладні завдання. Результати проведених автором досліджень роз'яснюють актуальне науково-практичне завдання щодо забезпечення інноваційного розвитку будівельного підприємства через розробку та обґрунтування методичних основ, практичних рекомендацій, формування спеціалізованого інструментарія організаційно-економічного типу. Автор Качедікова Альона Євгенівна заслуговує присудження наукового ступеня кандидата економічних наук за спеціальністю 08004 «Економіка та управління підприємствами» за видами економічної діяльності. Дякую. Дякую. Є запитання до офіційного опонента? Немає. Немає. Дякую. Слово для відповіді на зауваження здобувачу. Будь ласка, відповідайте. Шановна Марина Геннадіївна, дякую вам за згоду опанувати
дисертацію. Дякую за детальний аналіз дисертаційної роботи, за цікаву наукову дискусію щодо визначення рекомендацій та зауважень. І з більшістю ваших зауважень я погоджуюся, обов'язково скористаюся рекомендаціями при здійсненні системних досліджень у сфері економіки та управління підприємствами. Проте, по деяким зауваженням надаю вам відповідь. Стосовно четвертого зауваження, нами у дисертаційній роботі запропонована дорожня карта формування інноваційного стратегії інноваційного розвитку будівельного підприємства, що дозволяє визначити можливі інноваційні витрати підприємства для забезпечення процесів економічної сутності. Модель інновація витрат прибуток дозволяє спрогнозувати рівень прибутковості підприємства в часі від запровадження конкретного типу будівельних інновацій. Модель інновація стратегія розвиток для забезпечення прибутковості підприємства в часі та адаптації діяльності підприємства в динамічному ринковому середовищі і забезпечення конкурентної здатності підприємства. З іншими зауваженнями погоджуюсь і враховую подальші діяльності. Дякую. Галина Геннадьевна, задоволені? Задоволені, так? Ну, сідайте, будь ласка, у нас пропущена була одна процедура, то слово вченому секретарю для оголошення рішень та зауваження про авторів. Дякую, Галина Геннадьевна. Шановні члени спеціалізованої ради, присутні вашій увазі представляється огляд процедур та відгуків Зіна Чисина, автора Сарата спеціальної роботи. Хочу сказати, що перед прийняттям до захисту дисертаційної роботи Кочетикової Альони Євгеніївни було проведено семінар, який відбувся 20 лютого 2019 року. Цей міжконфедеральний семінар зробив певні висновки стосовно того, що робота є завершеною та може заключатися в раді Д26-056-03 Київського національного університету будівництва архітектури за спеціальністю 08-04. На засідному засіданні спеціалізованої вченої ради саме першому було відповідності до положення про спецраду обрано експертну комісію, тобто трійку з докторів професорів Отенко, Жаринової, Цюцури. Дана трійка надала висновок і проєкт висновку ради стосовно даної дисертаційної роботи. Затверджені були опоненти Лазарєва Марина Геннадійовна та Орловська Олександра Володимирівна, про що було сказано Геннадію Миколаївичу на початку заходу. Висновок комісії був затверджений спеціалізованою вченою радою 20.02.19 протокол номер 67. На переклад дисертаційної роботи надійшло 10 відгуків. Відгуки позитивні. Географія доволі широка. Будь ласка, в матеріалах є огляди цих відгуків, а я зосереджуся лише на тому, звідки і тих тільки зауважень. Немає заперечень? Немає. Дякую. І так, відгук Харківського національного технічного університету імені Семена Кузнеця від проректора професора Отенка. Відгук позитивний, є зауваження. Від директора наступний відгук НДЦ індустріальних проблем розвитку НАН України, доктора економічного професора Кізима ВМ. Одне зауваження. Відгук від академіка Академії економічних наук України за відділом сталого розвитку ДУ Інституту економіки, природокористування та сталого розвитку доктора економічного професора Микитенка ВВ. Одне зауваження. Відгук від ректора Національного економічного університету кандидата економічних наук Оніщука. Одне зауваження. Наступний відгук Національного університету Дніпровська політехніка від доктора економічних наук професора Вагонової колеги. Відгук позитивний, одне зауваження. Шостий відгук з інженерингової компанії «Перспектива» від кандидата економічних наук Зеленкова ЮО БК «Перспектива» позитивний, одне зауваження. Наступний відгук з інституту місцевого розвитку від директора інституту кандидата економічних наук Костянта Тормосова ЮІ. Одне зауваження. Наступний відгук від директора інвестиційної компанії «Укракадеминвест» доктора економічного професора Бондаренка Юра. Одне зауваження. Наступний відгук від Назаренка кандидата економічних наук. Позитивний відгук, одне зауваження. І останній відгук НТУ КПІ імені Сікорського доктора технічних наук професора Аушової. Одне зауваження. Всі відгуки констатують, що робота відповідає паспорту вказаної спеціальності, а її автор заслуговує на присудження наукового
Дякую. Є питання, коротше, нема чому приказ. Дякую. Тоді слово надається, будь ласка, відповіді на зауваження портфелі. Перед тим, як надати відповіді на зауваження, щомісяця у відгуках на автореферат дисертації, хочу висловити свою вдячність шановним науковцям, які знайшли час та можливість ознайомитися з дисертаційними дослідженнями та результат з дисертаційними дослідженнями, підготувати та надіслати свій відгук. Критичні зауваження та рекомендації я обов'язково врахую в подальшій дослідницькій та науково-викладацькій діяльності. Відзначу, що більшість зауважень щодо потреби більш детального викладення матеріалу дисертації та етапів методологічного обґрунтування теоретико-методологічних розробок обумовлена вимогами МОН України до обмеження обсягу автореферату до авторського аркушу. З іншими зауваженнями згодна і враховую їх в подальших дослідженнях. Дякую. Є питання до здобувача? Немає. Сідайте, будь ласка. Тоді слово надається офіційному опоненту Орловській Олександрі Володимирівні, будь ласка, для оголошення відгуку на дисертацію та автореферат. Доброго дня, шановні присутні, шановний пане голову, шановні члени, колеги, шановна дисертантка. Значить, перед вами робота дисертанта Кочетікової Альони Євгенівни на тему «Спеціалізований інструментарій інноваційного розвитку будівельного підприємства», яка представлена на здобуття наукового ступеня кандидата економічних наук за спеціальністю 08004 «Економіка та управління підприємствами за видами економічної діяльності». Актуальність даної теми була вибрана не просто так. Наразі вітчизняний досвід встановлення ринкової економіки свідчить, що спроби активізувати інноваційну діяльність в ряді галузі, і в тому числі будівельної, в більшості своїй виявилися безуспішними. Практична реалізація ідей активізувати інноваційну діяльність на основі розробки стратегічного управління інноваціями також не мали належного успіху. Сучасний стан будівельної галузі констатує, що з одного боку протягом кількох останніх років сформувався досить позитивний тренд збільшення обсягів будівництва житла, а з іншого боку спостерігаються тенденції до зниження загального обсягу будівельних робіт. Така ситуація обумовлена скороченням державних витрат на капіталовкладення та низькою середньогалузовою рентабельності будівництва на тлі випереджаючого зростання цін на будівельні матеріали та енергоресурси. І, звичайно ж, недостатніми темпами реалізації інноваційних процесів у будівельній галузі. Без впровадження нових інноваційних інструментів у розвиток даної галузі неможливо ефективно вирішувати завдання підвищення енергоефективності будівельних продуктів, якісного поліпшення середовища, значного підвищення рівня продуктивності праці та автоматизації виробництва. Вважаю за потрібне засвідчити, що протягом останніх років відмічається спад купівельної спроможності населення і попит на будівельну продукцію будівництва в цілому, що призвело до скорочення виробництва національними підприємствами та скорочення сировинної бази. Все це зумовило зниження галузевої завантаженості основних виробничих засобів. Отже, склався дисбаланс між сировинною базою та виробничими засобами, що стало причиною ряду негативних явищ. Які з'явилися на рівні конкретних господарюючих суб'єктів, а саме, перше, скорочення обсягів виробництва, друге, зниження рентабельності їх основної діяльності, третє, випереджаючого зростання кредиторської заборгованості та четверте, суттєве зниження обсягів інвестицій в інноваційну діяльність, що й привело до практичної необхідності проведення глибоких структурних перетворень на галузевому рівні, а рівень сировинної бази, структури виробничих засобів, збільшення асортименту продукції за рахунок інноваційних технологій. Тому актуальним для будівельної галузі є розробка методів і моделей організаційно-економічного розвитку будівельних підприємств задля удосконалення стратегічного управління інноваційною діяльністю, що сприятиме проведенню реконструкції і модернізації підприємств галузі, видів обладнання, впровадження нових технологічних ліній, виробництво конкретно спроможної продукції, високопродуктивного технологічного обладнання та інше. Доцільним є розгляд економічного змісту та вивчення управлінської специфіки формування інноваційного розвитку будівельних підприємств
на основі спеціалізованого інструментарію інноваційного розвитку будівельного підприємства. Адже базовим напрямом розвитку економічної думки є розвиток цифрової економіки, що в сутності своїй передбачає інноваційну структуру та методологію забезпечення. Таким чином, необхідно констатувати, що обрана автором тематика, визначена мета та завдання дослідження є актуальним і своєчасним. Ступінь обґрунтованості. Наукові положення, що виносяться дисертантом на захист, є логічно обґрунтованими та доведеними. Достовірність розроблених теоретичних положень дисертації підтверджена впровадженням їх у практичну діяльність. У дисертаційній роботі дисертантом вирішено актуальне науково-прикладне завдання забезпечення інноваційного розвитку будівельного підприємства через розробку обґрунтування методичних основ і практичних рекомендацій, сформування спеціалізованого інструментарію організаційно-економічного типу формування стратегії інноваційного розвитку в сучасному нестабільному ринковому середовищі. Основні результати дисертантом розроблено та обґрунтовано теоретично-методичні положення, практичні рекомендації щодо якісного нового вирішення науково-практичної проблеми, формування спеціалізованого інструментарію організаційно-економічного типу. Автором запропоновано вперше, саме першим, розроблено спеціалізований інструментарій аналітично-адаптивного та організаційно-економічного типу задля забезпечення якісного управлінського процесу інноваційним розвитком будівельних підприємств. Друге, визначено та обґрунтовано системну структуру розробленого інструментарію, що включає економіко-управлінський аналіз діяльності будівельного підприємства, процес визначення ключових векторів інноваційного розвитку та сам процес формування інноваційної стратегії на базі запропонованого модельного ряду та алгоритму прийняття якісних управлінських рішень. І третє, розроблено якісну інноваційну модельний ряд організаційно-економічного механізму математичної логіки, оцінювання та прогнозування вимірів результативності. А саме розроблено три моделі, про які офіційний опонент вже сказав, повторюватись я не хочу. Це модель інвестиційний процес інноваційний розвиток, це модель інновація витрати прибуток і модель інновація стратегія розвиток. Удосконалено методологічні засади теорії інтерпретаційного схематизму, параметричних домінант, аналітичного, прогностичного та адаптивного функціонування і змісту через використання процесів економіко-математичного моделювання ресурсного потенціалу будівельного підприємства. Дисертація знайшла своє відображення у практичних результатів, а саме результати були пройшли апробацію у Київському національному університеті будівництва та архітектури МОН України при виконанні науково-дослідних робіт за декількома темами, наукові основи дослідження функціонування галузової теорії геометрична економетрика, далі економічні та управлінські стратегії розвитку підприємств підрядного будівництва в інвестиційному середовищі, визначення стратегії антициклічного управління будівельним підприємством та інші. Результати дослідження – системні модулі, структурні логічні схеми та алгоритми в лапідарному вигляді використано у навчальному процесі КНУБА МОН України при викладанні спеціалізованих магістерських програм за напрямком економіка, менеджмент та при викладанні дисциплін облік бюджетних установ за напрямом економіка. Практична значимість запропонованих рекомендаційних заходів, пропонованих висновків і розроблених моделей доведено до впровадження результатів дисертаційного дослідження із застосуванням спеціалізованого інструментарію. Повнота викладу результатів роботи в опублікованих працях. Зміст, етапи, результати та висновки дисертаційного дослідження опубліковано у 22 наукових працях. Автор-реферат висвітлює основні розділи дисертаційної роботи та отримані в ній наукові результати. Робота містить достатню кількість ілюстративного матеріалу. Оцінка змісту роботи. Дисертація включає анотацію, вступ, 4 розділи, висновки, перелік використаних літературних джерел з 212 найменувань та 5 додатків. Повний обсяг роботи складає 224 сторінки друкованого тесту, в тому числі 11 таблиць та 17 рисунків.
У вступі розкрито зміст і стан наукової проблематики. У першому розділі – аналітичний опис інноваційної діяльності. Автором синтезовано науковий термінологічний апарат економічної науки щодо формування і функціональності змісту та сутності дефініцій інновації, розвиток, стратегія розвитку. Другий розділ – будівельний сектор як індикатор інноваційних процесів. Дисертантом у ньому проведено системне аналітичне дослідження специфіки, особливості та економічної доцільності інноваційного розвитку економічних підприємств. На основі аналітичних даних та теоретико-методологічних узагальнень дисертантом обґрунтовано авторське трактування дефініції «інноваційний розвиток будівельного підприємства» може трактуватися в якості оптимізаційного комплексу заходів і процедур, що передбачають активізацію існуючих та нових для господарюючого суб'єкту процесів, що протікають на підприємстві, а також оптимізацію ресурсів різної природи і складу, спрямованих на підвищення конкурентоспроможності діючого підприємства задля нарощення результативності функціонування в контексті забезпечення цільорієнтованого загальноекономічного прискорення. Третій розділ – спеціалізований інструментарій забезпечення інноваційного розвитку будівельного підприємства розкриває зміст, структуру та особливості функціонування спеціалізованого інструментарію інноваційного розвитку підприємства будівельного сектору. Обґрунтовано ефективність процесів цілеспрямованого управління, формування, нарощення та використання інноваційного потенціалу будівельного підприємства за рахунок залучення корелянт прикладного інструментарію в контексті удосконалення технології управління інноваційним розвитком, взаємозв'язку з наявними у підприємства ресурсами і резервами і можливостями різної природи. Задля забезпечення функціональності дисертантом розроблено спеціалізований алгоритм прийняття рішення інноваційного розвитку будівельних підприємств, що визначає певну етапність та можливість ситуаційного коригування на кожному із визначених етапів за рахунок застосування конкретно розроблених моделей, а саме модель інновація витрати прибуток, модель інвестиційний процес інноваційний розвиток, і модель інновація стратегія розвиток, що є комбінованим типом моделей інновація витрати прибуток та інвестиційний процес інноваційний розвиток. Четвертий розділ дисертаційного дослідження методичні засади практичного використання спеціалізованого інструментарію інноваційного розвитку підприємства присвячений адаптації розроблених інновацій до нестабільного ринкового середовища. Дисертантом було сформовано організаційно-аналітичну методику визначення рівня зрілості, готовності, доцільності та необхідності впровадження інноваційних змін на будівельному підприємстві, а також розроблено стратегічну концепцію інноваційного розвитку будівельного підприємства. Представлено фрагмент процесу моделювання запровадження інноваційний та на підприємствах та зроблено організаційно-інноваційну модель розвитку будівельного підприємства. Рекомендації щодо використання подальшому отриманих в роботі результатів. Взагалі можу відмітити, що після всіх розділів, які були надані дисертантам, розроблені і надима вона дуже серйозно попрацювала, як видно з самої роботи, можу сказати, що дане дисертаційне дослідження може перерости в більш широке дослідження, маю на увазі докторську дисертацію, чого я тобі дуже бажаю. Рекомендації. Дисертаційна робота є самостійно виконаною працею, в якій викладено авторські підходи трактування, результати та рекомендації щодо якісного нового вирішення науково-практичних проблем, формування спеціалізованого інструментарію організаційно-економічного типу задля забезпечення управлінського процесу інноваційним розвитком будівельних підприємств, задля для забезпечення високого рівня результативності функціонування будівельного підприємства в умовах нестабільного ринкового середовища. Поряд з одержаним у дисертації науковим та методологічними здобутками і детально розробленим дисертантом є прикладним інструментарієм, а також викладені у межах дослідження результати науково-методологічного і теоретико-концептуального обґрунтування побудованих структурно-логістичних схем і модельних рішень, доцільно звернути увагу на певні дискусійні аспекти та недоліки роботи, що стосуються теоретичних, методологічних і науково-прикладних положень дисертації, які повинні стати предметом дискусії при її захисті. А саме, перше, у розділі першому визначено, що виробнича економічна система, особливо в умовах деструктивних змін зовнішнього середовища, може мати як позитивну, так і негативну динаміку, скорочуючи чи розширюючи потужності підприємства,
А саме тому розробка інноваційної стратегії розвитку підприємства має стати необхідним балансуючим фактором, і тому доцільно було б відокремити саме такі ризики, які найбільш негативно можуть впливати на підприємство, і саме в такі періоди його функціонування. Другий недолік. У сучасній економічній науці, як відомо, магістральним завданням є виокремлення та детальний опис проблем, що стосується аналізу структури наукової теорії та її функцій, розроблення і обґрунтування процедур перевірки, підтвердження та спростування певних теоретичних положень реконструкції етапів розвитку нового наукового світосприйняття. Усі відповідності поряд з ідентифікацією сформульованих автором у дисертації домінант теорії інноваційного розвитку, а саме репрезентованих на сторінці 41-58, в тому числі, які стосуються формування оригінального спеціалізованого інструментарію інноваційного розвитку будівельного підприємства, слід було б представити і диференціювати вирішення. А. Емпіричних, визначивши та деталізувавши у змісті розділу 1 підпункт 1.2 факти та перелік ймовірних методів виміру. Друге. Логічних, описавши в пункті 1.1 похідні від базових положень і категорії теорії економіки та управління підприємствами за формулою врахування щільності зв'язку між поняттями. Третє. Теоретичних пізнавальних завдань та за наслідками інкорпорації та домінант теорії економіки та управління підприємствами, наприклад, принципів структурно-інформаційної теорії надійності систем. Третє. Дисертантом розроблено алгоритм формування та реалізації інноваційного розвитку будівельних підприємств, мета якого – розробити стратегію інноваційного розвитку останніх, проте автором не зазначено, для яких саме підприємств – великих, середніх, малих – даний алгоритм буде найбільш ефективним у застосуванні. І четвертий недолік, на мою думку, це дисертаційна робота має стилістичні та орфографічні недоліки, але це не впливає на цілісність і на значимість даної роботи. Вважаю, що дисертація є завершеним дослідженням, автор володіє економічним та математичним апаратом опрацювання аналітичної інформації, системним аналізом та методами аналітичної логіки. Робота викладена ясною, зрозумілою мовою, належно оформлена на комп'ютері за допомогою редактора текстів, згідно положення про написання робіт такого рівня. Зміст автореферату повністю узгоджується зі змістом дисертації за розділами. Висновки. Висновки про відповідність дисертації вимогам порядку присудження наукових ступенів ДАК-МОНО України зазначено дає підставу офіційному опоненту стверджувати, що дисертація – спеціалізований інструментарій інноваційного розвитку будівельного підприємства за своїм змістом, науково-прикладною сутністю, елементами наукової новизни та оформлення відповідає паспорту спеціальності 08004 «Економіка та управління підприємством за видами економічної діяльності», вимогам ДАКу МОН України, а саме пункти 9, 11, 13, 14, 15 постанови КМУ «Порядок присудження наукових степенів», робота містить практичні науково-прикладні завдання і результати проведених автором досліджень, які розв'язують актуальні науково-практичні завдання забезпечення інноваційного розвитку будівельного підприємства через розробку та обґрунтування методичних основ і практичних рекомендацій з формування спеціалізованого інструментарію організаційно-економічного типу. І я вважаю, що автор дисертації Качедікова Альона Євгенівна заслуговує на присудження наукового ступеня кандидата економічних наук за спеціальністю 08004 «Економіка та управління підприємством за видами економічної діяльності». Дуже дякую за увагу. Я закінчила. Дякую. Є запитання к офіційному? Немає. Немає. Тоді слово надається здобувачу до відповіді на зауваження офіційного оппонента. Будь ласка. Шановна Олександра Володимирівна, дякую вам за згоду опонувати дисертацію та конструктивні зауваження. Моя надія на подальшу співпрацю. Із більшістю ваших зауважень я погоджуюсь і обов'язково скористаюсь рекомендацією при здійсненні системних досліджень у сфері економіки та управління підприємствами. Проте по деяким зауваженням надаю відповідь. Стосовно першого зауваження, у розділі 1 визначено, що розробка інноваційної стратегії розвитку будівельного підприємства має стати необхідним балансуючим фактором
в умовах деструктивних змін зовнішнього середовища, і тому розроблений модельний ряд організаційно-економічного типу враховує економічні, технологічні, комерційні, організаційні ризики, які покладені в основу нестабільного ринкового середовища. Стосовно третього зауваження, нами розроблено алгоритм формування та реалізації інноваційного розвитку будівельних підприємств, який визначає тип, стратегію інноваційного розвитку, в тому числі аналітична частина та адаптивна частина. Пропонований алгоритм може бути адаптований для підприємств різної форми власності, як для великих, так і середніх за розміром. З іншими зауваженнями погоджуюсь і врахую їх у подальшій діяльності. Дякую вам. Дякую. Сідайте, будь ласка. Переходимо до обговорення цієї роботи. Будь ласка, висловлюйтесь, члени Ради. Стеценко Сергій Павлович хоче висловити свою думку. Робота, я б сказав, дуже хороша, майже класична, є все. Наукова гіпотеза, мета, є глибоке дослідження всіх категорій, розвиток, інновація, моделі, що там, алгоритми, формування, тобто повністю відповідає тим канонам, які необхідні для кандидатської роботи. Є одне маленьке але. Ну, я б все-таки кандидатською роботою не замахувався на зміни чи розширення парадигми. Тому що парадигму неможливо розширити. Якщо вона там, то їй треба тільки міняти. Тому я пропоную розширювати парадигми, просто слово обрати із та, і будуть в науковій новізні, і буде розширювати функціонал розвитку. Це буде повністю відповідати суті цієї кандидатської роботи. А так я в цілому дуже задоволений цією роботою, буду голосувати за і ще раз запрошую всіх вас. Експеримент хто зробить, будь ласка. Тому що на звук зафіксуйте. Дякую. Ще хто? Алла Георгіївна Жарінова, будь ласка. Мені також дуже сподобалась робота і сподобався доповідач, який так серйозно, ґрунтовно доповідав і відповідав на всі запитання. І хочеться сказати, що дійсно, коли ми говоримо про те, що інноваційний шлях для нашої країни необхіден, то я буду підтримувати таку чудову роботу і буду голосувати за, і всіх також запрошую. Дякую. Сульцюра Світлана Володимирівна. Так, а ти сидиш, мовчиш. Дякую. Шановні колеги, ми сьогодні вислухали з вами дуже гарну доповідь, вислухали експертизу опонентів роботи Альони Євгеніївни. Робота з позиції порядку присудження наукових ступенів за трьома такими основними компонентами, як сформований здобувач, вона є дійсно сформований, вміє викласти думку, її відстояти і навіть всіх призвати до того, щоб її підтримали. А таке вміння – це дуже дорогого стоїть. По-друге, робота є виконаною, цілісною, має наукову новизну, має необхідні елементи вперше, нас дістало подальшого розвитку. І дійсно, тема дуже жива, потрібна і необхідна. Ну і по-третє, має підтримку фахівців, ті, які висловилися, що робота є завершеною. Фахівців, як ті, що присутні тут зараз, підтримка Ради, так і ті, які з України надіслали відгуки, звичайно ж, такі, як і кожна робота, із зауваженнями. Вони відзначили ті запитання та зауваження в своїх відгуках та своїх висновках офіційних опонентів. Вважаю, що робота є завершеною. Альона Євгенівна заслуговує на присудження їй наукового ступеня кандидата економічних наук за даною спеціальністю. Успіхів вам! Дякую! Дякую. Назаренко Іван Іванович, будь ласка. Дякую. Я хотів би трошки продовжити те, про що говорилось пані Світлана. Значить, дійсно, я би відмітив ще такий критерій, який дуже важливий, особливо в сучасний стан, це широта публікації. Ми маємо публікації в Скопусі, а я як член редколегії одного з європейських журналів, де є Скопус
називається «Матеріали технології». Хочу відмітити, що статті такого рівня – це дуже високий рівень має бути, тому що прискіпливі рецензії, які даються в цьому форматі індексу Скопусу, являються дуже важливими. Ну і Альона Євгенівна, мені ще сподобалась от, своєю поведінкою під час доповіді, про що свідчить її висока підготовка і обізнаність. І підтвердження цього, що хотів би сказати, що от, багато публікацій, дуже серйозні конференції. Зазначу, що робота виконувалася з 2011 року. Вже були публікації, це дуже важливо, що ми маємо дуже великий перелік тих рішень, які тут свідчать про те, що ґрунтовано підготовлена була робота. Я буду голосувати без «за» і закликаю членів Ради підтримати пропозицію від технологів. Дякую. Є ще бажаючі? Мені сьогодні особливо приємно те, що і друга робота присвячена проблематиці формування інтелектуально-інноваційного капіталу, інтелектуально-інноваційної економіки. На мій погляд, це правильний крок в правильному напрямку. Те, що чув і виступ автора, і всіх виступаючих, точка зору всіх одинакова, всі вважають, що дана робота відповідає вимогам фонду дисертації. Я підтримую цю позицію, вважаю, що це дійсно так, і буду голосувати «за». Дякую. Дякую. Припиняємо. Альона Євгенівна, що ви хочете сказати нам на останок, да, на заключення? Дякую всім присутнім, голові, членам спеціалізованої вченої ради. Особливо керівнику, науковому керівнику, доктору економічних наук Бондар Олені Анатоліївні. Дякую вам. Дякую. Ну, є пропозиція залишити склад лічильної комісії незмінною, да? Але ж треба проголосувати все одно. То хто за те, щоб до складу лічильної комісії війшли Тугай Олексій Анатолійович, Лич Володимир Миколайович та Цюцюра Світлана Володимирівна. Хто проти? Всі за. Прохання приступити до роботи. А сторонні погуляйте, будь ласка, 5 хвилин. Члени Ради, слово надається голові лічильної комісії професору Тугаєву Олексію Анатолійовичу для оголошення результатів таємного голосування. Будь ласка. Шановні члени Ради, шановний голова, дозвольте від складу обраної комісії Тугаєва Олексія Анатолійовича, доктора економічної науки професора Вича Володимира Миколайовича та доктора технічної науки професора Цюцюри Світлани Володимирівни оголосити протокол лічильної комісії відповідно до результатів голосування. Були присутні на засіданні 17 членів спеціалізованої вченої ради, зокрема 8 докторів наук за профілем розглянутої дисертації, розданих бюлетенів 17, залишилось нерозданим бюлетенів 1, виявлено в урні бюлетенів 17. За результатами голосування про присудження наукового ступеня кандидата економічних наук Кочетиковій Альоні Євгенівні. Наступні результати виявлено. За 17, проти немає, недійсних бюлетів немає. Всі члени лічильної комісії підписали протокол. Прошу вас його затвердити. Хто за те, щоб затвердити протокол? Проти? Утримались? Дякую. Дякую. Одноголосно. Значить, на підставі результатів таємного голосування є всі підстави спеціалізованої вченої ради присудити вчений ступень кандидата економічних наук Кочедиковій. Порушити клопотання, так. Присудити написано. Кочедиковій. Ми присуждаємо, а вони Альоні Євгенівна. Альона Євгенівна, підійдіть. Ступень кандидата економічних наук.
то ми бажаємо вам подальшого успіху. Всім, і вас теж. Молодець. Кого ще? Підходіть. У нас справа така ж сама по висновку, щоб прийняти це рішення. Я подивився, була тільки пропозиція спеціалісти сьогодні перше. Та обрати там, тому що до докторської відноситься. Вона вже вище до Господа Бога. То тільки одне зауваження. Є ще по пунктах будемо проходити чи взяти за основу? За основу, так. То хто за те, щоб взяти за основу і допрацювати з зауваженнями? Проти? Отримались одноголосно. Дякую всім за плідну роботу. На сьогодні справи закінчені.